Підготовка житлового фонду «Слов'янська» до зими триває. Наразі усі будинки, які обслуговує ЖЕК, готові майже на 100%. Загальну картину псують будинки, що знаходяться у відомстві ОСББ. 62 будинків до зими готові 3. У будинках житлових кооперативів підготовлені до опалювального сезону тільки 3%. Ремонт доріг йде за планом. Найближчим часом лататимуть ями у мікрорайоні ЖД-1. А ось для мешканців зруйнованої п'ятиповерхівки на вулиці Бульварній приємна новина. Відновлювальні роботи нарешті почалися. Ми виїжджали теж вже на той неділі з представителями заказчика обласного управління капітального будівництва. Я думаю, где-то неділі через півтори я обращусь средствам масової інформації, коли зараз там йдуть роботи по демонтажу, коли вони завезуть вже повністю обладнання і стройматеріали і приступять к восстановленню, ми туди прямо всі вийдемо. Водоканал продовжує латати мережі. Так, за останній тиждень ліквідували 21 порив та 7 витоків, а також прочистили десятки каналізацій. До речі, люки почали знаходити під метровим шаром асфальту. Довелося до мокрого діла долучати військових з металошукачем. Октябрьська революція, пересічення юних комунарів, був знайдений люк, зроблена прочистка, розбив ліквідував. Що дійсно приходиться використовувати, так от в течение стольких лет були заасфальтовані люки на проїжджій часті, які не відкрилися. Прийшлося привлекати воєнних, міноіскателі усиленої мощності, щоб знайти ці люки під метровим слоєм асфальту, вскрити їх і почати прочистку. Тим часом мешканці Слов'янська допомагають працівникам водоканалу боротися з несанкціонованим виливом нечистот у міській каналізації. Відважний чоловік заліз на каналізаційний люк та не дозволяв черговій машині злити туди нечистоти. Вимагав дозвіл з мокрою печаткою. Шкода тільки, що того разу боровся він з робітниками водоканалу. В частності, сьогодні вночі, коли дежурна машина прийшла зливатися на наш колектор за вулицею Світлова, житель Полярної 80, вийшов, став на люк і став требувати письменного розрішення мера з мокрою печаткою. Тим часом в управлінні соціального захисту гаряча пора. Тільки за тиждень субсидію на житлово-комунальні послуги отримали 300 мешканців міста. Проте дізнатися, чи нарахована їм субсидія, слов'янці не поспішають. Допомогти нам розповсюдити повідомлення по субсидіям, тому що у нас лежить около 6 тисяч повідомлень, тобто насчитана людям субсидія, і чому люди не хочуть забирати. Дізнатися, чи нарахована субсидія, можна за телефоном 62-22-91. А записатися у чергу на прийом з питань надання субсидії можна за телефонами 066-407-80-25 та 3-41-48. Телефонувати просять після 14:00. Тим часом у відділі культури готуються до святкування Дня міста. На посаду начальника відділу була призначена колишня очільниця Центру соціальних служб Марина Олейник. Вона з завзяттям кинулася до справи, тож обіцяють не тільки концертну програму, а й безліч сюрпризів. До речі, одним з них в майбутньому може стати нова дата святкування Дня міста. Днями секретар міської ради побував у архівному відділі, знайшов документи за 76-й рік. Тоді, за його даними, Слов'янськ відзначав свій 300-й ювілей. Тоді празднування це була остання субота, воскресіння сентября. Потім в 84-му році перевели на начало сентября, ну, приурочили ко дню освобождення Донбасу, дню освобождення Слов'янська і поміняли ну, уже позднее, сейчас, в 2000-х годах, саму дату. Так что я считаю, что на эту зиму будет поручение нашим изыскателям, краеведам все-таки добраться до истины, когда же все-таки нам надо праздновать годовщину и какую Слов'янська. Тож Олег Зонтов планує доручити краєзнавцям, аби ті розібралися, коли слов'янцям відзначати день народження міста. Как раз этой зимой мы займемся, чтобы на следующий год уже вывести, например, день рождения Слов'янська за рамки дня визволення. Бо на сьогодні я вже акцентував на цьому увагу, є така парадоксальна ситуація. У нас вже два дня визволення Слов'янська, 5 липня і 6 вересня. І, по всій видимості, вони так і будуть дні визволення, но от день рождения города ми, мабуть, скоріше всього, будемо праздновати в другое время.